Неприпустимими назвав учорашні події в Донецьку президент компанії СКМ. Рінат Ахметов закликав земляків зберігати спокій і не піддаватися емоціям. У нашому місті вчора сталася трагедія. Люди різних політичних поглядів не змогли утримати агресію. У результаті десятки постраждалих загинув юнак Дмитро Чернявський. Мої глибокі співчуття його рідним і близьким. Жодна політика не виправдовує жертв, і те, що сталося, є неприпустимим. Донбас завжди був діловим і відповідальним регіоном. Це край важкої небезпечної праці, де живуть і працюють сильні, роботящі і мужні люди. Ми вміємо діяти не на емоціях. Ми вміємо бути стриманими і терпимими один до одного. Ми вміємо поважати різні погляди. Необхідно припинити з'ясовувати стосунки між собою на вулицях і майданах. Це забирає життя і приносить страждання. Я закликаю всіх зберігати спокій і не піддаватися емоціям, не використовувати вулицю. Ми – єдина родина Донбасу і повинні нею залишитися єдиною сім'єю Донбасу в єдиній цілісній Україні. Рінат Ахметов, президент СКМ.